Вітаю в ефірі «Зона ризику». Понад 60 років над Україною безхмарне небо та від вибухів боєприпасів Другої світової війни потерпають люди. Скільки ще українська земля таїтиме небезпечне начиння? Як знайти боєприпаси і знешкодити їх? Про це ми сьогодні і поговоримо. Панове, отже, за яких обставин знаходять боєприпаси? Чим вони небезпечні? Що саме знаходять? Мабуть, я відповім на це питання так. Пород діяльності найчастіше доводиться з цим стикатися. Ну, саме більша кількість випадків виявлення – це під час роботи в землі, в ґрунті. Тобто це будівельні роботи найчастіше виявляються, під час будівництва, риття котлованів, облаштування якихось територій будівельних, майданчиків. Під час польових робіт – це роботи в полі, фермерське господарство, чи приватні ділянки присадибні. Ну і також можна випадково натрапити, прогулюючись в лісі або десь біля річки. Були випадки, коли навіть рибаки вудочку витягували з води. Тобто дуже часто можна і територія дуже така. Отже, в зоні ризику будівельні майданчики, земельні ділянки, так? Так. І зона відпочинку. Зона відпочинку – це ліси, якісь галявини, поля. Сергій, що саме можемо знайти? Ну, велика кількість боєприпасів різноманітних. Це саме більш поширені – це артилерійські снаряди, які найчастіше трапляються, мінометні міни. Ну і різноманітні гранати, патрони, підривники, авіаційні бомби, інженерні боєприпаси, протипіхотні та протитанкові міни. Чим вони небезпечні, за яких умов можна відбутися вибух? Ну, почнемо з того, що боєприпаси чи взагалі зброя – це саме якісне, що виготовляли. На це витрачалися значні кошти, на їх виготовлення, на їх розробку, вдосконалення. Використовувалися дуже самі найкращі матеріали на той час. Вибухові речовини до сьогоднішнього часу своїх властивостей не втратили. Вони не втрачають з руками, вони тільки стають більш чутливими. Засоби ініціювання вибуху боєприпасів, це в більшості підривники, виготовлялися з кольорових металів, якихось пластмаса, які не піддаються корозії, тому до сьогоднішнього часу вони всі боєздатні і вони всі становлять небезпеку. Ну, а вибух може статися, основна причина – це розборка боєприпасів. Зараз люди починають здавати на металобрухт, розбирати їх для того, щоб здати на металобрухт. Ну і навіть просто з цікавості можуть розбирати, розпилювати, чи навіть просто перекочувати з місця якогось на місце. Ну, тому без певної підготовки, без певних знань цього робити не варто. Давайте зараз переглянемо сюжет, як це роблять люди з певною підготовкою. Що роблять вони, щоб забрати таку знахідку з місця події? Пане Сергію, що це за випадок? Це в центрі міста Тернополя проводилися, на будівельному майданчику проводилися роботи. Рили котлован, під час риття було виявлено залитий в бетон артилерійський снаряд. Ну, зараз ми бачимо підготовку до його транспортування. Там такий випадок був, що неможливо було його витягнути з бетону, тому була необхідність разом з частиною плити вивозити в безпечне місце для знищення. От зараз ми бачимо, як знищують. Так, це знищення. Сам підрив бачимо. Ну, це такий... Чутків. Так, Чутків, також такий резонансний випадок був. Це 18 березня місця Чутків була авіаційна бомба знайдена в 11-му році. Німецька СЦ-250, радіус викиду металевих частин, який був більше кілометра, це 1300 метрів. В зоні дії ударної хвилі складала 310 метрів. Видно зараз на малюнку, що воно на фотографії, що вона заглянула, кажуть, в скелі, тобто за якимось чином не взірвалася. І дощами розмило ґрунт, і люди побачили, хтось проїжджав поруч, побачив, що вона знаходиться... Знаходилася бомба, і визвали, кажуть, нас саперів.
Через загрозу життю людей, які проживали в небезпечній зоні, було евакуйовано в той день 520 чоловік місцевого населення. І разом з нами оперативно діяли і всі служби цивільного захисту району. Це і, в першу чергу, міліція, яка разом з нами проводила подворовий обхід. А що це, пане Ігорю? Що це якась тоже, така... Той випадок, що я говорив, що з води витягнули, думали, що це, можливо, якась бочка, щось для того, щоб здати на металобрухт. Вже коли витягнули з води, тоді виявилося, що це теж 250-кілограмова німецька авіабомба була. Оце теж допомагають нам служби цивільного захисту району, інженерна служба працює. І бомбу знешкоджено. Так, бомба знищена, так. Ну, ми бачимо місце вибуху. Як щодо місця вибуху, там же ж потім осколки залишаються і переважно такі речі знешкоджують на полях, так? Ну, є спеціально визначені місця для того, щоб знищити. Кожен район має визначений кар'єр спеціально для того, для знищення. Але є, звичайно, випадки, коли нема можливості транспортувати даний предмет, тобто він підлягає знищенню на місці. Тоді, якщо дозволяють умови, дозволяє місцевість, і тоді знищується на місці. Повернемося до цих двох випадків, які трапилися у містах, у центрі Тернополя і у Чорткові. У Чорткові був досить великий радіус дії з цієї бомби і поруч мирне населення, яке також могло постраждати від вибуху, так? Так. На місці зразу була зібрана комісія з питань техніко-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації, яка оперативно приймала рішення. Перше було прийнято рішення про методу, яким методом вилучати авіабомбу. Там от Сергій Євгенович примінив альпіністське спорядження. Так, було і зразу вже там так вивчали і такі методи роботи, тобто вони там не було як під'їхати, знизу не просто на землі лежала, десь на висоті більше 5 метрів. Більше 5 метрів, так, на скалі вона висіла. І Сергій сказав, що такі от боєприпаси, вони надзвичайно чутливі. Так, вони чутливі, тому що до того моменту, як не побачили, який підривник, в якому він стані, не можна було сказати подальший процес, що могло би відбутися. Це бомба, ну, вона могла би, наприклад, від найменше якогось руху, що вона могла просто би з'їхати з тої скали, тому що вона, ну, вода вимилась після зими, сніг розмило. От, і вона не знала, як вона тримається, чи вона там міцно тримається, в якому вона стані знаходиться. Треба було лізти з альпіністським спорядженням, і потрібно було от, ну, по камінчикам її розкопати для того, щоб перше встановити, якого типу підривник, в якому він стані, і далі приймати вже рішення, що з нею робити. Тобто було прийнято рішення, яким методом будемо вилучати, потім було прийнято рішення, які сили та засоби ще треба потрібно для додаткові засоби, кажуть, для всього цього процесу. І було, як кажуть, визначено радіус дії цієї бомби, і на цьому всьому ділянці спочатку було по радіо і по місцевому, ну, і по телебаченню оголошено, в якій годині буде підрив, до якої години потрібно людям покинути свої домівки. Але поряд з цим все одно було зроблено подворовий обхід. Це, до речі, Козовице вдруге таке бачив на своєму, як проводилася евакуація. І разом з працівниками внутрішніх справ і органами місцевого самоврядування проходили по кожній домівці і людей просили покинути, як кажу, місця проживання на певний період. Я вже говорив, що було евакуйовано всього 520 чоловік. От. Після того, вже, коли зона була вільна, на місці, по маршруту перекрили, так, дорогу також. Працівники міліції перекрили, прорахували маршрут, по якому буде вестися, перекрили всі під'їзні дороги для того, щоб у разі якоїсь нестандартної ситуації, для того, щоб убезпечити, кажуть, населення. Ну, але благополучно її вивезли. Тобто. Також було спрогнозовано, раніше визначено, що по місцю маршруту, я кажу, слідування пролягає залізнична дорога. Визначено, коли там проходить поїзд. І, тобто, потрібно було завершити роботу ще до того часу, щоб спіти проїхати. От, тобто ми в таких умовах дуже працювали. Дуже складний комплекс і процес весь для того, щоб просто вивезти одну бомбу. Ну, чи навіть один снаряд, немає різниці.
І знову ж таки залучалися. Адже якщо такий великий радіус діє, якщо навколо повно людей, то можливі і масові навіть ураження. Так, так? Тому треба попередити. Наша задача звести до нуля якісь ризики для населення. Масовими ураженнями зазвичай займається медицина катастроф, так? Арсене Арсеновичу, чим небезпечні такі безперечно. Випадки? Безперечно. Такі випадки небезпечні тим, що може з'явитися одночасно багато постраждалих. Тому що, як вже звучало, ці всі вироби військові, вони призначені для того, щоб вбивати, і чим більше кілограмів там вибухової речовини, тим уражаюча здатність більше. Що я хочу сказати, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня в нашій державі немає стандартної національної технології дії в умовах масових випадків. Це є велика біда, яка є в принципі, хоча існують і кафедри, існують відповідні підрозділи, які десь щось напрацьовують на цьому плані, але стандарту, який би регламентував діяльність кожного медичного працівника, на превеликий жаль, немає. Я нещодавно вернувся з буковинських медичних ралі і під дуже великим враженням від виступу команди з Молдавії. Як вияснилося, Молдова – єдина держава на планеті, яка на національному рівні визначила стандарт проведення процедури медичного сортування і дій медичних працівників до госпітального етапу при масових випадках. Тобто ми маємо з кого брати приклад і дуже сподіваємося, що зміниться щось у нас. Але як би там не було, коли є велике число постраждалих, ми, звичайно, повинні спочатку зробити медичне сортування, щоб визначити, кому надавати допомогу в першу чергу. Я, працюючи з студентами, з медиками, вже на післядипломному рівні наша кафедра вчить, як це зробити. І після того їх евакуювати до лікувальної установи. Я хочу сказати, що зараз в державі обговорюється закон про екстрену медичну допомогу. Він вступить в дію, якщо все буде гаразд, з 1 січня 2013 року. І є велика надія, що у нас в державі щось поміняється в цьому сенсі до кращого. Чи співпрацюють ваші служби з медиками, коли є імовірність масових уражень внаслідок розриву таких боєприпасів? Звичайно, завчасно плануються і є плани реагування. Медичне забезпечення. Медичне забезпечення. Де всі ці прописано? З якими ще службами співпрацюєте? Ну, перше, ще це з управлінням внутрішніх справ, це які нас супроводжують по маршруту слідування. От, ну і в основному, я кажу, такі випадки, ви бачите, що от, де альпіністське спорядження приміняли, там то, там вони всі якісь, є багато неординарних, кажуть. Тобто і залучаються відповідно до випадків різні служби. Наприклад, в Козовій, коли було знайдено снаряд, він лежав посеред поля, де потрібно було провести комісійне обстеження місця з залученням інженерних працівників, і СЕС, і водоканалу, газу. Тобто, щоб подивилися, чи комунікації, всі інженерні, які підведені там, понизу сказали, що трубопроводи йдуть, тобто забезпечення водне, тобто треба було, тобто снаряд, його не можна було транспортувати, але все-таки зробили такі, як було куші, його пересовували, бо там можна було пошкодити інженерне забезпечення міста Козове. А чи є визначені на карті області місця, де от імовірно можуть знаходитися боєприпаси? І, власне, що роблять заради того, щоб витягнути їх із землі? Чи залучають до цього науковців? Але давайте спочатку покажемо ці місця такі небезпечні. Нами розроблена це така, викіпірка з карти. Це загальний план. Ми щороку складаємо такий план на рік. Це план розмінування території Тернопільської області. Це ми взяли так, щоб було наглядніше видно. Це тільки частина Тернополя, Тернопільського району і Зборівський район, ну, і чуть Козова. Значить, от і на них основні місця позначені такими, як кажуть, куди виїжджають найбільше піротехніки наші. Наприклад, тут взяти в районі Зборова цю ділянку, показано, що 24 рази вже туди виїжджали на протязі, це з 2005 року. І от на цій ділянці знищено вже 1794 боєприпаси. Тут 18 разів виїжджали, 156 боєприпасів. Ну і так кожен, тобто ми стараємося фіксувати і от такі місця, як кажуть, позначати на карті. Зараз на даний момент ми працюємо над тим, щоб як сказати, з архівними документами, щоб зони бойових дій, які проходили на території нашої області. Отже, ви ще й співпрацюєте з істориками. Так, з істориком, значить, і от щоб накласти оці карти зон бойових дій на нашу як географічну карту області. І, ну, здається нам, що все-таки воно співпаде, і оці от ділянки будуть показувати якраз, де розташовувалися, де велись бойові дії, чи де розташовувалися частини
куди було чи бомбометання, чи, ну, тобто де активні бойові діялися. Але в історії чимало білих плям. Як можуть допомогти науковці? Ну, я би, по-перше, хотів доповнити якраз точки зору картографії, тому що дійсно це було б в якійсь мірі упередження. На теперішній час досі діють цікаві технології, це називається ГІС-технології, геоінформаційні технології, де є можливість в кількох форматах робити накладання на карту, причому в 3D-моделі. От якраз з точки зору істориків, і що пропрацювали іменно практично місця нашого регіону, де проводились самі такі більші бойові дії, і накладати і на карту, де вже відбувалося пошуки знешкодження боєприпасів, а також відносно тих місць, де попередньо можна визначити історичним шляхом, де це відбувалось, провірити з точки зору радарних систем. Ну, на теперішній час існує багато технічних засобів, якими можна продивитись досить на велику глибину земну поверхню. Причому, напевно, не обов'язково брати системи, які на глибину там більше 10-15, а то й 20 метрів, ну, напевно, вистачає для того, щоб дивитись до 10 метрів, то накласти ще цю карту, і можна вже спрацювати на випередження, щоб можна було потім починати робити розкопки і витягувати, знешкоджувати такі різного роду боєприпаси вітчизняної війни. Справа в тому, що якщо я зустрічав один цікавий графік, що от вже практично пройшло 67 років, але якраз з точки зору чутливості різного роду боєприпасів збільшується рівень чутливості з руками. Ніби воно повинно наоборот зменшуватись, але відбувається корозія і окислення металів, відповідно, стінка стає набагато менша. По-друге, кислотні ґрунти і починає роз'їдати сам корпус боєприпасу. Ну, це ще більше збільшує шанс вибуху. Григорію Петровичу, наука йде вперед, і сьогодні всі ми користуємося мобільними телефонами, і є так звані магнітні поля. Як вони впливають на боєприпас? Ну, в принципі, бачите, слава Богу, що в нас є мінімум, напевно, боєприпасів, і тут я, чесно кажучи, не зустрічав ні одного разу по інформації, щоб боєприпас працював від магнітного поля. Хоча такі боєприпаси, в принципі, є. Вони орієнтовані на певний частотний діапазон, але цей частотний діапазон досить низенький. Ну, не знаю, в нас я такого ні разу не чув. Може, панове скажуть щось більше по цьому поводу. Панове, чи потрапляє в зону ризику людина, працюють, яка от іде з мобільним телефоном там, де є скупчення боєприпасів? Поки такої теж інформації, от скільки я вже працюю, не один рік, ні в мене інформації немає, ні так не чув, ні від колег, але, ну, тому що ми поки що, ну, іменно в нас, на області, ми працюємо з застрільними боєприпасами, в більшості це Перша, Друга світова війна. Після розмежування функцій, згідно керівних документів, ми працюємо з застарілими боєприпасами, це з часів Першої, Другої світових воєн, а працівники НДКЦ, управління МВС, працюють вже іменно сучасними боєприпасами. Пристроями, які, ну, застосовуються терористичних цілей. Терористичних цілей. А старих боєприпасів, напевно, найбільше у нас у лісах, так? І зараз хочу запропонувати відеоматеріал, і тепер ми зможемо зрозуміти, що саме знаходять в лісах і як там діють спеціалісти. Отже, що це за скупчення таке боєприпасів? Це все витягнуло з нашої тернопільської землі? Так, це... Ні, це Козова, скоріше за все. Оце зараз Зеленівці показано. Оце Зеленівці, це минулого року було 6 квітня, в Зборівському районі, неподалік від залізничної станції, було виявлено 1400 одиниць боєприпасів. Часів, це Першої світової війни, ви бачите, чимало. Гранати. Так, і роботи по обстеженню території і по знищенню боєприпасів тривали протягом 6 днів. Зараз тобто, сапер перевіряє територію. Це зараз, так, обстеження території на наявність боєприпасів.
Взагалі, всі ці боєприпаси, вони малої подібні на боєприпаси. Якщо би так от десь один-два знайшли в землі, навіть можна було би не зрозуміти, що це. Це якраз те, що Григорій Петрович говорив, що воно проходить окислення, корозія, і вони вже майже от саме, як кажуть, вибухова речовина там. Є деякі, що дуже гарно зберігаються, вони в глині, тобто нема доступу повітря. Ну, а деякі корпус зогнив, але вибухова речовина або якісь її складові залишаються. І таку велику кількість боєприпасів, і все це доводиться брати руками і переносити, і на, напевно, на досить далеку відстань. Так, тому що... І перевозити потім, і перевозити, так? Так, вилучити потрібно, завантажити, перевезти, вивантажити. Тобто, ну, процес такий довго. Їх багато на автомобіль зараз... положиш, теж там є вимоги, скільки можна перекладати. Так. Якраз от бачимо за стіною. За стіною, це поблизу міста Теребовля. Так, за попередню інформацію, скоріш за все, там якісь знаходились польові склади німецькі. Там ми вже другий рік працюємо. З 13 квітня це було перше повідомлення. Це якраз напроти піонерського табору, здоровчого табору Орлятко. Орлятко вилено кількість боєприпасів. І роботи вже проходять у нас з минулого року, це вже це рік майже, це з 13 квітня. До сьогодні ще проходять, і там вже здійснено 100 виїздів, виявлено і знищено 2680 боєприпасів. Це на території буквально було орієнтовно 4 гектара, зараз вже нашими піротехніками обстежено 5,5 гектарів території. Отже, ліси і зони відпочинку, вони таки попадають в зону ризику. Хто працює з цими дітьми, які відпочивають в зоні ризику? Що залежить від вихователів, від батьків і від, напевно, організації цих дітей? Ну, по-перше, зараз якраз починаються в школах, дитсадках, в інститутах тиждень цивільної оборони. Як і незабаром канікули. Так, тобто це, можливо, дійсно, ну, так зв'язано, я кажу, роками, що перед канікулами дітям розказати, нагадати, де проходять оті, от наші піротехніки, так само їздять. Один із... важливих напрямків роботи. Роз'яснення роботи. Роз'яснення роботи. І вони проходять по школах, розповідають, беруть з собою макети або кажуть, мають зразки, зразки боєприпасів, так. Показують, які вони можуть бути, і показують якраз таке, яке воно зараз, не так, як на малюнках, яке воно гарне, гарне так. А таке, яке воно от є, дійсно вони можуть таке знайти. День, так. І проводиться така робота в школах зараз. Під час літніх канікул, якщо в таборах, наші піротехніки завжди, по мірі виїзду в район, якщо там є табір, в них планово записано, вони повинні в цьому районі, вони кажуть, побувати в цьому таборі і провести роз'яснену роботу на місці з дітьми. Але завжди хочеться те, чого не можна. Ну, так. Так, через це діти, ну, вони перебувають таким, ну, під, можна сказати, більшим ризиком. І це вже на досвіді, ми, як кажуть, не раз з цим зустрічалися. Тому що були навіть і такі випадки, коли, ну, це слава Богу, що батьки попереджували такі випадки, але доводилося виїжджати, коли діти вже готували багаття, ну, наприклад, знайшли якийсь боєприпас, приносили, складали багаття для того, щоб розпалити і положити. І були такі випадки, що ми забирали вже з багаття. Ну, не розпалювали, тому що батьки вчасно бачили, дзвонили, і тому вдавалося запобігти якомусь нещасному випадку. І щоб запобігти нещасному випадку, треба знати, що знаходиться поруч ось цією зоною ризику, так? Так, так, так. Що знаходиться зараз на тих от територіях, позначених червоним на вашій карті? Ну, якщо так взяти здалеку, почнемо з того, що область пережила не одну війну, першу, другу, проводилися, ну, дуже великі, широкомасштабні бойові дії. Після того, як після війни проводилося розмінування території. Ну, але в зв'язку з тим, що територія дуже велика, в основному територія очищалася поверхнево. Тобто тоді не було таких засобів та приладів, які мали би можливість перевірити на велику глибину. 15-20 сантиметрів. Так, 15-20 сантиметрів перевірялася територія.
І перевірялися в основному населені пункти або якісь території, які вже віддавалися під сільськогосподарські угіддя, тобто для обробки землі. Інші території, такі як якісь ліси, поля, на той час, після війни, коли відбудовувалося, ну просто фізично не було змоги. Але з часом це може стати і приватною територією. Так, але так, як зараз в зв'язку з діяльністю людини, територія, ну і місто Тернопіль розширяється, і всі населені пункти розширяються, діяльність, ну, доходить вже до таких місць, як кажуть, коли на той час там не проводилися роботи по розмінуванню або по чистці території. От. Зараз вже люди, ну, як кажуть, починають працювати на цих територіях. Також такий факт, як продаж металодетекторів вже вільний. Були такі випадки, що ну, сам зустрічав, говорив з людьми, які збирали гроші для того, щоб купити металодетектор, для того, щоб просто збирати металобрухт і здавати його на металолом. Це не обов'язково, щоб були боєприпаси. Ходять по колишнім фермам, по колгоспам, ну, просто для того, щоб заробити. Сергій, але є і зворотня сторона медалі. Металодетектор так можуть взяти і чорні археологи. Звичайно. От, які цікавляться оцими боєприпасами, а потім ці боєприпаси десь можуть з'являтися в приватних колекціях в якийсь момент здетонувати. І проблема, що люди, ризикуючи своїм життям і життям оточуючих, не думаючи про наслідки, починають. А от яка відповідальність за збереження боєприпасів? Чи знаєте ви про це? Ну, звичайно, є кримінальна відповідальність за зберігання або збут зброї, боєприпасів, вибухових речовин. Тому, звичайно, це, як кажуть, це є поза законом. Тому... До речі, в цьому контексті була публікація в журналі «Надзвичайна ситуація», що є ще один чинник, який впливає на процес можливості натрапити на вибуховий пристрій. Земля крутиться, і відцентрова сила сприяє тому, що ці тяжкі металеві предмети піднімаються все вище і вище. Цей феномен вперше відмітили на Керченському півострові, коли на місцях, де які були вже давним-давно розміновані, де вже були пляжі, міська зона відпочинку, почали з'являтися ні з того, ні з цього вибухові предмети, і тоді зробили висновок про те, що ці тяжкі предмети металеві, вони просто з часом з глибини піднімаються на поверхню. Але, шановні колеги, я більш чим переконаний, як би ми не старалися, але знахідка вибухового предмету більша справа випадкова. Я пам'ятаю, середину 70-х років, коли була тільки стежка з східного масиву на Сонячний, чи з парка Національного відродження, колишній Комсомольський, коли грейдер прийшов вперше, щоб заасфальтувати ту ділянку, то на відвалах ми, хлопчики, знаходили десятки стріляних гільз. І в тому ж таки парку Національного відродження я знайшов артилерійський снаряд ще десь 77-му чи 78-му році. Ми повідомили міліцію, він був знешкоджений. Тому натрапити можна будь-де, будь-коли і навіть в самому такому, ну, неймовірному місці. Ну, ви вчинили правильно, ви повідомили, але досить часто цікавість переважає. От можна згадати зараз те ж саме за Стіночі, що ми говорили про піонерський табір в Лятку, це Теребилянський район. Звідки взялися ті боєприпаси? Вони, звичайно, були в землі, але от про те, що Сергій говорив про цих чорних археологів, там, кажуть, було троє чоловік, які ходили. Жінка мала щуп довгий, вона протикувала землю, натикнула на металевий предмет, тим копати людям. І двоє, це так зрозуміло, що чоловік і син чоловік її, і син, так, без певного місця там роботи, викопували і набирали там за день мішок, два металевих осколки. Але що ж ми робили з тими снарядами? Там же ж і з тим снаряди були. Вони просто розкопану яму залишали, снаряди так розкидані. Тут ми, коли приїхали, побачили картину яма і навколо так розкидано снарядів. Повідомив лісничий, який під час обходу проходив, побачив ті вибухонебезпечні предмети і відразу повідомив відповідні служби. І було зреаговано, і от маємо таку ситуацію. Тобто було виявлено 2680 боєприпасів на тому місці. Але Арсен Арсенович говорив про те, що це все ж таки випадковість. Давайте уявимо собі випадок. От хтось займається земельними роботами на приватній ділянці. Натрапляє на предмет. Ще невідомо, що це за предмет. Можливо, це труба. Можливо, це скринька з коштовностями. А можливо, і те, що може вибухнути. От як діяти в такому випадку правильно? Алгоритм дій, так. Так. Діяти правильно потрібно...
першу чергу це побачити, що на що. Якщо бачиться підозрілий предмет, звичайно, зразу дзвонити на 101. Ну, видно, що це скринька чи це не скринька. Чи це снаряд, ну, не знаю, зараз всі... Ще нічого не видно, щось тверде. Тобто, якщо людина щось думає, що там щось є, або знає, що вона щось там є, ну, конкретно, вона не знає. Тому ми можемо надавати послуги по перевірці території. Тобто, якщо людина, працюючи на ділянці, виявила якийсь предмет, дзвонить через 100 годин, це є термінова заявка, на протязі трьох діб група повинна виїхати на місце. Та а що робити з ним протягом трьох діб? Ну, ситуація така, що на сьогоднішній день, наприклад, під час виявлення група може знаходитися в будь-якому місці області. І можна до не слова, стигнути. Сергію, а група це наша тернопільська? Так, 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 це тернопільська. Бо колись викликали з Хмельницького. Ну, групу, зараз так? Є Тернопіль. Зараз, Тернополі. Перше, в кожній області є такий, як група технічних робіт. В кожній області є. І вона відповідає, зона відповідальності, вона є її область. І нібито є... всупереч логіці, проходить все більше і більше років. Ну, з часу, маємо, коли закінчилася війна, а ми створюємо групу. Так, як казали, що земля виштовхує. І дійсно виштовхує, бо проводили дослідження, приблизно 1,5-2 сантиметри в рік піднімається. І були випадки, що от знаходили на присадибній ділянці, ну, люди кажуть, от після війни вже скільки років ми оремо город тут, і от якийсь то рік, якийсь день натрапили на щось. І було таке, що ми викопали авіабомби по 100 кілограм на городі, і було під Волочиський район в селі 648 снарядів, прямо на городі бабка город садила. Сергій, кожен це рік. Може бути бомба, а може бути і не бомба. Так. Чи коштовна це справа знешкоджувати боєприпаси? І чи можна заплатити за ложний виклик? Ну, тоді вже вернемося, так, ми не договорили. Якщо людина... Ну, хоче перевірити, або щось думає, що в неї, бо якась інформація є, що щось в неї на території є. Тому ми надаємо послуги по перевірці. Тобто, якщо щось виявили, це є термінова заявка, ми обов'язково виїжджаємо, це є безкоштовно. Якщо людина просто хоче перевірити, для того, щоб впевнитися, що в неї знаходиться там, то ми надаємо, це є платна послуга. Ну, я так орієнтовно, наприклад, скажу, що по місту Тернополю приблизно, якщо 50 квадратних метрів, це орієнтовно біля 100-120 гривень коштує. Ну і далі це вже в залежності від відстані, ну, наприклад, від Тернополя, куди група має виїхати, це все вартість і палива, і амортизаційні витрати. Але все ж таки це в інтересах власника. Так, звичайно. От якщо щось знайшли, це місце якось треба обгородити, щоб ніхто туди не вліз, так? Як це взагалі, ну, як це правильно зробити? Це вже такий алгоритм дій під час виявлення, коли виявили. Якщо ми, ну, люди працюють, якісь роботи виконують, чи це будівельні роботи, чи це на полі, на городі, значить потрібно на даній ділянці роботи зупинити. Роботи зупинити, огородити дане місце, якщо це якийсь населений пункт, треба видимими знаками огородити і позвонити на 101, міліцію повідомити, якщо немає можливості, органи, ну, місцевої влади. Значить, ну, я вже тоді... У нас ще так виходить, що, от, що говорив Сергій, що три дня заявка. У нас група майже зараз, коли починаються сняні польові роботи, виїжджає кожного дня на розмінування. І плюс зараз знаєте, що в Харківській області є таке селище Лозова, де був вже, по-моєму, третій арсенал боєприпасів, який взірвався на території України. Тобто половина групи там працює, половина тут у нас відповідає за область. І вони їздять постійно кожен по області. Кожен і якщо день. Вони не співають, звичайно, сьогодні виявили, і сьогодні буде група, це тільки в Тернополі так можливо. Якщо вона тут є, може, вона може приїхати в той же день. Якщо, а так, у нас є термін 3 дня, за тих 3 дня група вкладається завжди. А що ви кажете, що робиться з цим боєприпасом, це виїжджає на місце наш працівник в районі, який
Процес такий, що хто повідомив, хто знайшов боєприпас, він повинен повідомити або 101, або органи місцевого самоврядування. Тобто це в селі, це сільрада. Від сільради йде дзвінок до нас, від нас виїжджає представник, який проходить спеціальні курси в МРЕФІ, це Харківська область, навчальному центрі. Тобто він навчений по ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Він виїжджає на місце для того, щоб пересвідчитися, це дійсно боєприпас чи ні. Приїжджає, побачив, що це так, боєприпас, він вже приблизно на око, бо в руки йому не можна брати, він на око вже може визначити калібр. Для чого це? Для того, щоб піротехніки знали, скільки взяти з собою вибухових речовин, щоб не вертатися, це якщо в залічки, це теж їздити за ними. Тобто на місце виїжджає експерт? Експерт виїжджає районний, оформляє заявку, яка потрапляє вже до нас в обласний центр. Тут заявка. Кажуть, стає на очередь, якщо зараз дійсно вона таку реально можна сказати, стає на чергу. І вкладаємося в тих три дня. Тепер експерт наш був, задача його повідомити нас і повідомити органи внутрішніх справ. Виставляється охорона, і на протязі тих, якщо один день, два, три, на протязі тих трьох днів охороняється міліцією. Все набагато легше, якщо це знаходиться в землі. Якщо ми вирішили, що це скринька з коштовностями, або в якийсь інший спосіб, і цей небезпечний пристрій вже у нас в руках, що тоді? Три дні людина не буде чекати, якщо вона вже снаряд тримає в руках. Що з ним далі робити? Акуратно йти, класти на підводу, відвозити в небезпечне місце, кричати всім, щоб вони втікали з цієї ділянки. Що робити, якщо вже таке сталося? Ну, саме головне – це не брати в руки. Ні в якому разі не потрібно брати в руки. Тому що визначити, в якому стані той боєприпас, в якому стані підривник, стріляний він, не стріляний, можливо, там в землі ще є. Ну, це треба бути, мабуть, спеціалістом. А якщо це от просто копали люди в себе на городі, знаєш? Думав, що скринька, взяв то снаряд. Звичайно, треба легенько, акуратно його положити на місце. Так. І далі все за схемою, так? Знову, як обговорювати питання, що, от, наприклад, в тих правилах старих було написано огородити яскравими знаками, щоб то було видно, щоб ніхто не підходив. Але зараз такий час навіть тими чорними археологами і людьми, ті, які на металобрух здають, що вони ще скорше підійдуть і заберуть, і поки підеш всі ради. Пане Ігорю, а оці зони, вони чимось огорожені, там є табличка, таблички, чи це небезпечно? Таблички є в лісі в застіночому, там, де є зараз реально на поверхні боєприпаси, там охороняється момент, і лісниками, і охороняється міліція періодично проходить там цю ділянку. І все населення, кажуть, воно про... Вони повідомлені. Повідомлені, всі знають, так, яка там ситуація. А ці ділянки, що ми говорили, це ділянки, куди виїжджала група наша. Тут немає зараз боєприпасів, на поверхні іменно. Це і випадки виявлені. Але це ті ділянки, ми відслідковуємо, де найбільше і де все, є можливість. Воно все-таки справжується. Я кажу, що 24 рази за 5 років виїздили, то, звичайно, воно там є. І ми того хочемо наложити люди ці... Люди до цієї ділянки мають вільний доступ ще поки що? Ну, це от в селах. Це в селах. Ну, село, як його огородити? Околиця села, якісь поля. Через то зараз кожен рік приймається програма для розмінування території. І от з ціллю для того, щоб ми знали, що робити, от визначаються такі ділянки. Де точно є боєприпаси? Це ми можемо сказати, нам таке сталося спадщина від Радянського Союзу, це у Святинському районі в Медоборах. В природному заповіднику Медобори, яким в 90-му році, 1990-му році передано було в користування 150 гектарів землі бувшого військового полігону Сатанів, де проводилося бомбометання. Значить, нами була проведена реконструкція того місця, і виявлено, що прогнозовано там складається 2000 авіабомб калібру від 50, 100, 250 і до тонни, 500 кілограм авіабомби. Це 2000 боєприпасів на цій території. Це в лісі, де ходять ці науковці, які проводять там якісь роботи, але, звичайно, вони то знають, цей участок не заходять, але це, якщо навіть ми взяли Зборівський район, у Святинській, якщо на карту подивитися, воно так прямо є і білим, то, що ви говорили, білі плями, оце і є та біла пляма в нас на Тернопільщині, зараз одна.
де ми знаємо точно, що є боєприпаси, але, на жаль, фінансування державі не дозволяє поки. Воно є включено в програму, комплексна програма розвитку цивільного захисту області на 2009-2013 роки. Ми ще в 2009 році його внесли. Там заплановано виділення коштів з обласного бюджету 75 тисяч, з районного гусятинського бюджету 42 тисячі гривень на проведення цих розмінувань. Ну, в Гусятинській районній раді кошти кожного року заплановуються. Ну, ніколи їх, кажуть, не можуть додати, десь використовуватися на інші цілі. От. Чи але можна там стверджувати, що це основна проблема – нехватка коштів? Ну, як сказати? Це не є основна, це є проблема, одна із проблем, наприклад, нехватка коштів. До проблем ми ще повернемося, але зараз хочу повернутися до того випадку. Знайшли вибухонебезпечний предмет на ділянці. Арсене Арсеновичу, якщо, не дай Боже, вибухнув, або коли копали, або, можливо, навіть в руках в людини. Чи ще можна надати допомогу, і, власне, що це за допомога, і чого можна чекати? Я розумію. Раз предмети призначені для вбивства інших людей, тому результати вибуху будуть найрізноманітніші, і всі постраждалі, які, чи хоча б одна людина, яка попала в зону вибуху, вона апріорі належить до категорії тяжких. Тому що це тяжкий постраждалий, який має невисокі шанси на виживання. Що можна очікувати в результаті вибуху? По-перше, це є відрив, травматичну ампутацію кінцівок, що буває найчастіше. Травматична ампутація, як правило, супроводжується, ну, якщо не фатальною, то серйозною кровотечею, тому треба зупиняти кров моментально. Арсене Арсеновичу, знеболити, поки не приїдуть медики, не зможемо, тому що зараз навіть в аптечках немає знеболюючих вже тепер препаратів. Немає знеболення, так. І препарат, який ще був недавно в аптечках автомобільних, він знятий з виробництва, тому що ми йдемо в Європу, а Європа не дозволяє не медику вводити знеболювальний препарат іншому не медику. Тобто це є прерогатива сугубо медичних працівників. І десь воно, можливо, правильно, тому що будуть такі препарати в аптечках, їх просто наркомани розберуть, тому що там будуть бовтати з дімедролом, ще з чимось для того, щоб отримати якесь задоволення. То. А як зупинити кров? Як зупинити кров? Травматична ампутація – це пряме показання до накладання жгута. При цьому можуть бути проникаючі поранення в внутрішніх, в черевну порожнину, в грудну порожнину, травма голови. Ну, це дуже тяжкі поранення. Тобто, реально, на етапі першої допомоги – це сповістити найближчу бригаду швидкої допомоги або будь-якою машиною, яка приїжджає поруч, це все, що залишиться після вибуху якоїсь, завести в лікувальну установу. Тобто зупинка кровотечі шляхом накладання жгута, накладання пов'язок на ділянку, проникає, які місця проникнення в порожнини. Другий момент – знеболити практично нереально, і треба ощадно ставитися до голови і хребта. Тому, і головне – це виграти час так, і поводитись так, з цим хворим так, як при черепно-мозгові травми. Максимально ощадно, так? Звичайно. Про це ми розповідали у попередніх передачах. Так. І ще зайшла вже так тема про ті поранення. Я хочу розказати ще статистику по травматизму. По-перше, по Україні це реєструється щороку до 40 таких випадків травматизму людей внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. На жаль, половина з яких закінчується смертельним випадком. Це 20 чоловік щороку, з яких більшість багато дітей. В нас було, так на нашій пам'яті, це з 2005 року було перший, це в Коцюбинчики, Чортківський район, де жінка спалювала сміття, 78 років жінки спалювала сміття, і так випала доля, що іменно на тому місці на поверхні лежав снаряд артилерійський. Вона згрібла, спалювала, від розриву померла на місці. І минулого року в нас вже було таких два випадки, де в Бучицькому районі двоє чоловік було, один на смерть, один знайшов в полі снаряд, приніс додому, розпилював його, там було відро, він вже знав, поливав водою його і розпилював. І собі на допомогу там прикликав хлопчика, не хлопчика, а юнака, сусіда. Хлопець, так. І під час розпилення один чоловік загинув, один попав з тяжкими травмами в лікарню. І в Кременецькому районі, було село Крижі в Кременецькому районі, 27 червня минулого року теж чоловік також знайшов боєприпас, проводив його розбір,
і після вибуху попав в лікарню з серйозними травмами. Уже перше, про що ми маємо пам'ятати, це обережність, коли ми знаходимо якийсь незрозумілий предмет. Не чіпати. І друге, якщо дійсно не вистачає коштів, їх ніколи не вистачить, щоб обстежити все. Але обстежити власну ділянку – це в наших, мабуть, інтересах. Григорію Петровичу, що, знову ж таки, можуть запропонувати науковці, які обстеження, щоб знати, що знаходиться під нам? Ну, бачите, якраз круг спостереження ділянок розширюється, тому що на теперішній час при забудові і при окремих індивідуальних ділянках вже є майже обов'язковим, що цікаво побачити електромагнітну складову, яка є скупчення або згусток, техногенно-патогенну ситуацію в тому місці. Ну і зараз ще є такий намір обов'язково дивитись на рахунок вибухонебезпечних якихось пристроїв, які можуть бути на цій ділянці. Ну, в принципі, знову ж таки, можна до колег з мене звернутися, вони якраз це повністю можуть подивитись. З другої сторони, якщо говорити про системний підхід, то є в цьому сенс якраз звернутися до Державного космічного агентства, яке володіє, практично має повний контроль над нашим супутником дистанційного зондування Землі. І я думаю, що склавши невелику програму, визначивши місця, можна з допомогою супутника, хоча в першому приближенні, іменно побачити ну, на глибині хоча б кілька метрів, що твориться в цій землі і що, яку небезпеку вона в собі зберігає. Це таке, в принципі, зробити можна. І це у вас, здається, знімок з супутника, так? Так, це можу показати, це знімок супутника, але це знімок не вибухонебезпечної ділянки або боєприпасу. Це на глибині 40 метрів був виявлений пожар в торфовому родовищі. Ну, мені важко тут взагалі щось зрозуміти, але тільки але це якраз біла пляма, тут... це є інфрачервоне випромінювання, теплове. Це якраз на глибині 40 метрів. Тільки зрозуміла, що це відрізняється від тої матерії, яка навколо. Так. У мене ще доповнення є от якраз по цих по землі, як кажуть, в земельних ділянках. У нас в основному кількість випадків виявлення боєприпасів, це майже половина, це під час будівельних робіт. То питання, от обстеження, що Григорій Петрович говорив, воно, на жаль, зараз не є обов'язковим, а воно носить рекомендаційний характер. Ми періодично, щороку на комісіях ТПТНС, обласних, районних, виносимо це питання, і комісія, як кажуть, вирішує, і як рекомендувати будівельним організаціям та індивідуальним забудовникам перед отриманням дозволів на початок будівництва та ведення будівельних цих робіт. Проводити обстеження на виявлення вибухонебезпечних предметів. Але це, опять же, рекомендаційний характер. Хочу – зроблю, хочу – ні. Але всі вибухонебезпечні, кажу, половина вибухонебезпечних предметів, я кажу, являється під час якраз таких робіт. На ваш погляд, має бути закон, так? Який би мав це регулювати? Ну, поки немає, але, кажу, користуючись нагодою, хотілося нагадати всім будівельникам, забудовникам про небезпеку, яку таїть в себе земля. Тут все, що ми говорили, тут... Що в будь-який момент ваш працівник, який працює, екскаваторщик, той же самий, може викопати вибухонебезпечні предмети. Це може призвести до, як кажуть, і смертельних, і травматичних випадків. А якщо врахувати драму Тернополя 44-го року, коли його двічі звільняли, враховуючи кількість так. боєприпасів і людей, які були задіяні в цій операції, можна сподіватися, що на теренах самого міста збереглося не один десяток вибухонебезпечних предметів. Воно, звичайно, ефективніше і дешевше на початку робіт провести обстеження. Ти знаєш, впевнений, що ця ділянка чиста, що піротехніки, спеціалісти обстежили, і тут можна сміло проводити будь-які роботи. Ну, на жаль, поки воно так не робиться, поодинокі випадки мабуть, є. Це залежить, мабуть, зараз від того, хто є власником цієї ділянки. Так. Ми вже цього року були, проводили, так, оце там, де Атріум, якраз то, що ми згадували, що в центрі міста Атріум, коли там перший раз знайшли боєприпас, наші піротехніки вилучили його. Буквально сказав, там, чоловік звернувся, знову, так? Знову там повторно було виявлено боєприпас, і вже після цього чоловік зрозумів, що краще обстежити територію. І вже після того обстеження ще було знайдено боєприпаси в центрі Тернополя. І, панове, оскільки в нас залишається лише 3 хвилини, давайте підсумуємо все, що ми сьогодні сказали у цій студії. Отже, давайте ще раз нагадаємо алгоритм, як необхідно діяти, якщо ми знайшли якийсь незрозумілий предмет твердий, і
Потім ми поговоримо ще про те, що може стати профілактикою вибухів таких небезпечних предметів. Якщо знайшли предмет або взяли в руки, так ми говорили, що, але вже побачили, що він є підозрілий, положити або взагалі нічого не трогати, не чіпати. І повідомити органи місцевого самоврядування, або найпростіше це через 101. Через 101 повідомити, що в такому-то, такому-то місці є боєприпас. Людям покинути цю територію? Ні, людям бажано дати точне місце, і якщо є час, залишатися до прибуття фахівців. Так, бажано зачекати, бо теж залишити так не можна, бо зараз йде дорослий, а після нього піде дитина, яка візьме в руки і найцікавість далі піде розібрати, розкрутити або вкинути в багаття, як не зірветься. Дочекатися, а далі вже наша справа. А якщо три дні, то мають люди нести, мабуть, вахту. Нести вахту є служби, які для цього призначені. Це міліція несе вахту. Міліція несе вахту. Люди до того не звичайно. Людей тільки головне позначити, сказати, де є, або хоча б повідомити. І що маємо зробити сьогодні, аби таких прикрих випадків, коли взриваються снаряди, не було? Ви повинні постійно пам'ятати, що травма від вибухонебезпечного предмету часів війни є смертельною. От якщо всі громадяни будуть про це пам'ятати, то ні в кого не виникне бажання тягнути снаряд додому, щоб з нього виковиряти там фрагмент пороху чи якогось кольорового металу. Ці травми є смертельно небезпечні, і шанси на ваше врятування наближаються до нуля. Шановні громадяни, будь ласка, про це пам'ятайте. І чи є за кордоном такі прецеденти знаходження сьогодні вибухонебезпечних таких пристроїв? Ну, в принципі, такий прецедент не є, тому що все ж таки Європа теж воювала і нікуди не ділися ці вибухонебезпечні предмети. Вони теж там у землі лежать і нічим не менше, ніж у нас. Але я би хотів зробити ще таку невеличку прив'язку до сьогодення, тому що війна закінчилась, але різного роду форми якихось залякувань все ж таки існують. І на теперішній час ми можемо побачити, от у нас Дніпропетровськ практично було кілька вибухів. І я би тут хотів сказати, що це воно трошки менше стосується цієї теми, але воно більше стосується безпеки тернополян і не тільки, і других місць. І так як на теперішній час у нас існує досить цікава програма по цифровому Тернополю, де багато інфраструктурних окремих напрямків будуть оцифровані і будуть під контролем і під діагностикою, то було б цікаво ще до цього всього в таких місцях, де саме більше скупчення людей, поставити свого роду датчики, якщо говорити на англійській мові, це джамінг або подалення електромагнітних хвиль. Один з варіантів – це може спрацювати вибуховий пристрій від мобільного телефону або другої якоїсь станції. Але ми говоримо про сучасні пристрої, так? То тут, в принципі, якраз на той момент, де дійсно десь щось появилось, то на якийсь час, напевно, є сенс все ж таки подивити радіочастотний діапазон, знешкодити і вилучити цю речовину або предмет, а потім вже знову включити, щоб не було таких... не було все ж таки летальних випадків або вибухів. Ну, а з другої сторони, в більшості от зараз статистично виходить, що ставлять в урнах або в ще яких місцях, напевно, урни треба замінювати на металеві з тим розрахунком, щоб хоча вони не розривались при розриві 50 грамів еквівалентну тротилу. Ну, це кілька сантиметрів, напевно, вилити з металу урну, я думаю, що таке зробити, в принципі, можна. Панове, чи можна? Хоча б в таких місцях, де саме більше скупчені людей. Тут, в принципі, там можна, але... Але там не 50 грам тротилу ложать, а там 10-20 кілограм. Ви знаєте, тероризм буде планувати на випередження. Панове, ми вже перейшли до іншої теми. Сьогодні, на жаль, ми не можемо позбутися боєприпасів часів Першої світової і Другої світової, але бути обачними не зашкодить. І хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!